нові, обладнані за усіма стандартами та готові виїжджати на найнебезпечніші виклики, аби рятувати життя людей. Чотири пожежні автівки з німецького міста Любек передали рятувальникам Вінниччини. Дві з них підсилили пожежно-рятувальні підрозділи селища Вороновиця. Ще по одному авто передали у Хмільницький та Гнівецький райони. Бійцям добровольчого загону із села Березна спецавтомобіль допоможе оперативно виконувати свою роботу в п'ятьох населених пунктах громади. Добровольці – це люди поклику, які в своїй посвяті, в жертовності виконують те, до чого покликання, а саме рятувати людей. Тому ми передали цей автомобіль на Хмельницьку громаду і цій добровільчій команді, щоб вона виконувала саме тут ці завдання. Таке технічне підсилення для вогнеборців – результат багаторічної співпраці вінницького волонтера Анатолія Загляди з німецькими благодійниками. Допомогу рятувальникам чоловік передає не вперше. Вже завезли ми 6 машин з міста Любек, і це великі машини для ДСНС Вінницької області. Перший раз ми привезли контейнер, який допомагає рятувальникам очиститись після хімічних атак. Машини повністю укомплектовані. Там є і батут, на який люди пригають, коли пожежі або руйнування після атак дронових, ракетних. З початку повномасштабного вторгнення Анатолій Загляда активно співпрацює із закордонними партнерами, аби забезпечити необхідним обладнанням не лише оперативників, а й захисників на фронті. Окрім того, разом з волонтерами регулярно підсилюють гуманітарною допомогою південні регіони країни. Ми завезли дуже багато генераторів, наприклад, ми забезпечували наші бригади ППО, які допомагають нам. І сьогодні це нагальна також потреба. Дуже багато турнікетів потрібно, ми завозимо якісних. Разом з громадською організацією «Полум'я надії» Анатолій волонтерить ще з 2006 року. Тут надають необхідну допомогу вразливим категоріям населення. Організовують обіди для безхатьків, роздають продукти харчування нужденним, створюють пункти прихистку, де кожен, хто потребує, може зігрітись в холодну пору. Всебічно працюють із людьми, які опинились в складних життєвих обставинах, та допомагають їм змінити життя на краще. Залежним людям, тим, хто звільняється з місць позбавлення волі. Працюємо з молоддю, з підлітками. У нас центр матері дитини є, декілька центрів адаптації, стаціонарних, соціальне патрулювання, проєкт, який ми втілюємо разом з департаментом соціальної політики. А цьогоріч на базі організації створили сучасний волонтерський простір, де надають допомогу тим, хто повернувся з фронту і намагається адаптуватися до цивільного життя. У центрі створили усі необхідні умови для морального та фізичного відновлення ветеранів та їхніх сімей. Співпрацюємо з центром зайнятості, допомагаємо працевлаштуватись. Там є місце для досуга. Ми вивозимо їх десь на досуг, десь на природу. У нас є кінозал там на першому поверсі, є кабінет, де ми спілкуємося особисто. На другому поверсі є спортзал і дитяча кімната. Тобто це простір такий, де ми їх очікуємо, де вони потрібні, де ми вислуховуємо і допомагаємо і юридично, і психологічно. Свою діяльність «Полум'я надії» розширює відповідно до нових воєнних викликів. З 2022 року у місті діє благодійний проєкт «Майстерня добра», де для діток-переселенців організовують безкоштовні гуртки. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».